Мене досі дивують люди, які а, вважають, що от, коли ми переможемо, да, це буде, по-перше, якась яскрава точка. Я в цьому не впевнений, да, що там mm -hmm. буде фейерверк, такий, да, там парад побіди, я в цьому абсолютно не впевнений, що воно буде виглядати саме так. І по-друге, дуже багато людей впевнені, що а, з того моменту все повернеться до того, як було. Але ж воно не повернеться. Воно не повернеться. Тобто у Франції є. Зон Руж, вона здається, я французьку не знаю. Тобто, ну, приблизно так, червона зона, да, вона називається, яка досі закрита, і це досить велика. Так, територія. З Першої світової. Так, да, З Першої світової вони досі не можуть розмінувати. Вони кожного року е, волочуть звідти ще величезну кількість снарядів, в тому числі газових. І люди, які впевнені, що в нас там на наступний день після перемоги Це в... 105 років тому. Так, да. угу. Що у нас після перемоги всі одразу повернуться додому? Повернуться в Бахмут, в Донець, в Крим. Я не знаю, в Луганськ. Да? ну це так не працює.